Утеплили фасади та замінили вікна на нові енергоощадні. У 34-му дитсадку Тернополя закінчили роботу із термомодернізації приміщення. Також тут облаштували нові дашки і водовідливи. А на території навчального закладу провели благоустрій. Другий раз садочок народився, тому що до того він був одним, а зараз, ви бачите, які яскраві, гарні кольори. Дітки звертають увагу, тому що кольори гарні, насичені, яскраві, сонячні, світлі і дуже піднімає настрій. І утеплення відбулося. В садочку дуже тепло, затишно і комфортно. Тепер садочок красивий ззовні, а головне – теплий всередині. Результатом термомодернізації стане економія споживання енергоносіїв. А це дасть можливість раціональніше використовувати гроші з міського бюджету, виділені на освіту. Всі будівельні роботи були виконані згідно державних будівельних норм, згідно сучасних норм по енергозбереженню. Це вже шостий дитсадок Тернополя, де цьогоріч провели такі роботи. Загалом ще у 2020-му заплановано зробити утеплення і термомодернізацію 8 дитячих садочків міста. На наступні роки маємо амбітні плани зробити термомодернізацію всіх закладів освіти міста Тернополя, тобто всіх дитячих садочків, всіх шкіл. Ці роботи вже дійшли по проекту, який місто має по договору, який місто має підписано спільно з Європейським інвестиційним банком. На жаль, в цьому році через проблеми з ковідом Європейський банк не зміг виділити кошти для реалізації цих об'єктів. Ми почали це робити самостійно за кошти міського бюджету, тобто цих перших 8 дитячих садочків. Це буде наш внесок у спільний проект. І вже наступного року ми розраховуємо, що все ж таки фінансування з сторони Європейського інвестиційного банку почнеться, і ми зможемо ще більше об'єктів зробити за наступний рік.